наш гість з Міністерства оборони, полковник Андрій Орденович. Дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні на нашу передачу. Ми хотіли б запитати вас про нинішню ситуацію на Донбасі. Які останні події з полів? Дуже дякую за те, що ви запросили мене на цю передачу. Я належу не до Міністерства оборони, але до Генерального штабу. І мені дуже приємно поділитися ситуацією, яку ми бачимо в Генеральному штабі. На тактичному рівні операції, це засекречено, через те, що якщо ми будемо використовувати відкриті джерела інформації, ми будемо допомагати нашим ворогам. Але політична ситуація, військово-політична ситуація, яку ми зараз спостерігаємо на Сході, вона повністю не передбачена. Там є багато жарких місць. Це Дебальцево, Вуглегорськ, Маріуполь, Кримське. Ситуація щоденно погіршується, але українські збройні сили готові відкидати ворога, зупиняти цю агресію широкомасштабну. Ми зараз оцінюємо розглядаємо кілька сценаріїв розвитку цієї ситуації. Одна із них – це бажання створити зморожений конфлікт. І ми бачимо, якщо такі дії сепаратистів та терористів будуть спостерігатися, тоді ми будемо адекватно відповідати на такі загрози. Буде заморожений конфлікт, і це буде ще одна нестабільна зона на сході України. Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, чи ми говоримо про якісь конкретні міста, через те, що вони стараються захопити деякі міста. Вони хотіли взагалі захопити Луганську та Донецьку область. Обидві області адміністративну територію. Ми стараємося, звичайно, їм відповідати адекватно. Другий варіант, вони можуть використовувати, а також і провокувати Збройні сили України для того, щоб провести велику масштабну операцію і провести велику бій з залученням Російської Федерації. Тоді це можна. Що вони стараються? Вони стараються спровокувати на більший конфлікт, так здається. Вони стараються спровокувати, щоб розвернулися в широкомасштабний конфлікт, для того, щоб і далі проводити напади не тільки в цих областях України. Ми чули багато про це. І здається, що було тихо, якийсь час, хоча були там і поранені, і вбиті, але по останнім обстрілам з Града Маріуполя, також обстрілам по Дебальцю. Да, є три жарких місця, де вони хочуть нас підштовхнути, спровокувати. А також третій варіант, який ми оцінюємо зараз, це щоб таку повномасштабну втручання напад на Україну за допомогою додаткових сил з Російської Федерації, а також за допомогою інших. Що мається воно масштабне втручання? Якщо ви подивитеся на місця, де розташовані російські війська, крім спродовж українського кордону, там десь біля 50 тисяч і 70 тисяч можуть підійти з півночі, ще десь 209 разом з терористами. Разом це ваша інформація. 9 тисяч, президент говорив, 9 тисяч – це тільки визначені військові російські. Через те, що там десь 9 бойових груп на українській території, в цих тільки областях Луганська та Донецька, але також ми рахуємо і сепаратистів, які українського походження або які найманці, не тільки з Росії, але з інших країн, через те, що там є багато таких свідчень. Якщо подивитися крім України, ви побачите, що, наприклад, Придністров'я, там є ж також війська російська, разом з Придністровським військом, також Крим, ще там 229 тисяч військ російських.
Так. Це все разом 50 тисяч. Якщо буде повномасштабне втручання, то буде тяжко для українських збройних сил, але ми оптимістично дивимося на цю картину разом з нашими оборонними загонами, з загонами безпеки нашої держави. Ми постараємося зупинити цю агресію. Але, як я вже говорив, що є 2-3 сценарії, які ми розглядаємо, і ми готові реагувати на 3 із них, будь-який з них. Полковнику, якщо ми говоримо про озброєння, що змінилося з літа, з тих боїв, які були в літа, яке обладнання, яка зброю ці російсько терористичне формування використовують, яку нову зброю використовують, якої не було раніше. Для наших, за нашою інформацією, з наших джерел інформації, які в нас є, вони стараються використати БМ-21 Грант, також додаткова смерч у них система, є також автоматичну артилерійські системи САУ, ПІОН та інші. У нас є також така зброя. Панцер також, ще одна система МЛРС, яка більш потужна, яку можна було очікувати. Вона може стріляти до 90 кілометрів на таку відстань, а не 15-20 як град система. Це додаткова перевага для них, але також наші очікування такі, що вони разом з гуманітарними конвоями вони провозять амуніцію, як озброєння для того, щоб проводити ці операції на сході України. Взимку цей конфлікт відрізняється від того, що було влітку. Так, так. Влітку ми оцінювали, ми бачили десь в кінці серпня 2-3 тисячі російських військових було, зараз 9, фактично збільшення на 6 тисяч. Як ви можете розуміти, що їх скільки там воює? Це за сателітом, включаючи інформацію з сателітів, супутників. Також ми отримуємо інформацію від наших партнерів з НАТО. Також у нас є дуже хороший обмін даними, регулярний обмін. Це досить об'єктивна інформація. Ми вважаємо, що це так. Також деяке військове обладнання, артилерія, тяжке озброєння викрадається в деяких магазинах Луганської та Донецької області. Вони приховують від проти українців. Традиційно, коли ми говоримо про Другу світову війну чи про звичайну війну, велика кількість солдат, танків і так далі, це можна побачити навіть із повітря. Те, що ми спостерігаємо на сході, це не традиційне, це війна. Тому мені цікаво, як це можна було просто видно з іншого боку. Що змінилося щодо українців? Чи українська армія ліпше озброєна, чи отримала якісь нові системи, чули про отримання нові радарні системи, які отримали від західних союзників? Протягом останніх пару місяців ми працювали щільно з нашими іноземними друзями, які стараються підтримати нас за допомогою смертельної та несмертельної зброї. Смертельне – це поки що стоїть питання. Але що не смертельне, як радар, контрбатарейні системи, які ми отримали від ЄС. Це дуже активне, дуже хороше обладнання для того, щоб ідентифікувати артилерійські системи. Ми можемо більш активно відповідати і працювати заздалегідь. Не чекати, поки вони нас будуть обстрілювати. Ми можемо зупинити навіть ще на самому початку, на початкових фазах. Також ми отримали деяке обладнання, яке пов'язана з сухпайками. Ми отримали підтримку також. Також військові спеціальне взуття БДЮ, а також тактичні засоби зв'язку. Це все частина також
ланки командної. За допомогою цього західного обладнання у нас підтримує зв'язок, і сепаратисти не можуть його прослухати, терористи не можуть послухати. А на початку конфлікту у нас не було такого обладнання, через те, що ми фактично використовували те обладнання, яке було і у них, однотипне, з їхнім. Також ми отримуємо моральну та політичну підтримку від НАТО, а також від інших каналів. Чи це мало значення? Чи це... Зараз ще проходять переговори, дискусії, але західні політики, також військові західні, вони розуміють, що ми за нашими запитами. Це буде достатньо, щоб зупинити їх, але не для того, щоб якось проводити широкомасштабну війну. Я повністю підтримую наше верховне командування, що ця операція, її можна було б вирішити не тільки військово. Військові мають підтримати політичне вирішення цієї ситуації на сході України. В тих масштабах, як і також на заході вважають, що ще час не настав, щоб надавати смертельну зброю нам. Якщо ми побачимо інше озброєння на іншій стороні, тоді, звичайно, будемо думати про те, як реагувати на це. І зробити так, щоб не було ескалації ситуації. Те, що пан Порошенко сказав багато, це те, що це можна було вирішити дипломатичними засобами, але все більше і більше українців страждають від цієї війни на Сході. Ще одна хвиля мобілізації розпочалася. Нікита мова для у солдат, в яких вони живуть. Наскільки це змінилося, порівнюючи з літом? Ситуація поліпшується, умови поліпшуються. За моїми оцінками, це надзвичайно. Поліпшення надзвичайно. Якщо подивитися літо, а також і подивитися на те, що зараз. Ми поліпшили деякі умови життя, в деяких місцях дуже тяжко, але настрій, а також готовність українських військових демонструє, що вони готові боротися без... Навіть деякої забезпечення, яке є на заході, у тому життя. Ви про них говорите, так. Наприклад, в майбутніх Збройних силах України, навіть зараз, нам потрібні мобільні модулі для проживання, також щоб там душ приймати і так далі. Є деякі приклади, такі одинокі приклади, але не всі мають їх. Нам потрібна цю ситуацію поліпшити для того, щоб наша також оперативна підтримка, також тилова підтримка, також директорат збройний думають про те, як поліпшити ситуацію. Також протягом останніх 2,5 місяців отримали від нашого військового комплексу модернізовані, а також нове обладнання. Танки, наприклад, «Булат», Т-72, також «Ягуар». Ні, не «Ягуар». Є БТР легкі, які ми надавали в ОБСЄ, для того, щоб також є броньований автомобіль, який ми надавали в ОБСЄ, а також вертольоти, а також БТР-3-4, а також БТР-80. Ми отримуємо це. Наші війська це отримують, набагато ліпше зараз ця ситуація. Дуже дякую.